Про міжнародні події, про цю, зокрема, говоримо далі. Геннадій Дубов, політичний оглядач, вже в нашій студії. Пане Геннадію, вітання вам. Доброго дня. Фактично, ті дії, які зараз відбуваються з Польщею, це, власне, блокування кордонів, не лише з Україною. Ми почули детально в нашому сюжеті, що це буде означати в майбутньому і для Польщі, і, власне, для союзників Польщі, на яких також впливає цей процес. Для Польщі це буде означати те, що поляки демонструють всьому світу, що не можуть контролювати нібито правопорядок на своїй же території. Є польське законодавство, яке чітко забороняє різноманітні форми перекриття шляхів сполучень, тим більше прикордонних пунктів пропуску, забороняє перешкоджати законній господарській діяльності, ну і багато чого іще, що ці протестуючі повністю порушують. І польська влада ніби стоїть поряд і, відповідно, не вчиняє будь-яких дій, які, що важливо, передбачені самим польським законодавством, тим самим демонструючи свою до певної міри недієздатність. Тому що от навіть поняття державного суверенітету означає, що влада держави в межах певної території є верховною. І ніхто не може на неї зазіхнути, змінити відповідно закони, грати по своїм правилам певним. А тут виявляється, що певні громадські організації, чи асоціації фермерів, перевізників, чи хто там ще блокує відповідно український кордон, вони прямо кидають виклик польській владі і та демонструє, що це можливо. А чому тоді інші громадські організації з певним чином іншим набором вимог не будуть протестувати наступного дня в інших місцях Польщі? Чому вони, наприклад, не будуть протестувати проти дії Кримінального кодексу Польської Республіки взагалі? Або чогось іншого, що ми можемо собі дофантазувати. Тому це небезпечно. Це небезпечно передусім тому, що держава, в принципі, це певний персоніфікований правопорядок. І виконання свого внутрішнього законодавства є головним завданням будь-якої держави, передусім тієї, яка розраховує називатися цивілізованою, європейською, сучасною або якоюсь такою. Тому для поляків це проблема навіть не тільки і не стільки відносин з Україною, скільки проблема такого, екзистенційна проблема для польської держави, демонстрація того, що вона якби не повною мірою дієздатна в межах своєї ж території. Пане Геннадію, вам не здається, що от власне внутрішній політиці стосовно цього питання в Польщі все трохи вийшло з-під контролю? Мені здається, що да. Мені здається, що достатньо дивна позиція, якщо дивитися на горизонті там півтора року, тому що ми згадаємо, що попередня правляча партія, вона безпосередньо урядовими рішеннями блокувала, власне, український експорт, зокрема, аграрної продукції. Потім, злякавшись відповідних судових позовів, вони цю практику припинили, але наступного дня, умовно кажучи, там з невеликим лагом з'явилися типу приватні особи, по суті, представники польського громадянського суспільства, і почали робити те саме, і відповідно просто під іншим прапором, під іншими гаслами, і нібито з іншою мотивацією. По дорозі ще в нас змінилася правляча партія, і сьогодні править Польщею коаліція, маючи уряд відповідно законно обраний, який, власне, нічого не змінює. Тобто виявляється так, що вся передвиборча риторика, в тому числі у відмінності підходів, чи ми там проєвропейські, чи ми, маю на увазі поляки, чи ми більш національно орієнтовані, вона насправді виявляє це також таким симулякром, вона нічого в реальному житті для них не представляє. Принаймні, нам так здається на сьогоднішній день. І тому це знову ще один удар вже по політичній системі. Тобто громадяни заперечили минулий курс права і справедливість, яка керувала Польщею досить довгий період часу. Прийшли нові політичні сили, але політика в цьому контексті не змінилася. Тому чи потрібні, власне, чи варто вірити польським політикам, такі питання можуть собі серед іншого задати громадяни Республіки Польщі. Зараз ситуація в розвитку, і вона змінюється, потрібно відзначити, тому що от сьогодні читаємо, що протест стосується не лише блокування на україно-польському кордоні, тепер це вже і польсько-словацький кордон, і польсько-німецький кордон. І що саме цікаве, сьогодні є заява керівників міста Вроцлав, так, це західна частина Польщі, ближче до Німеччини, про те, що вони забороняють проводити акції протесту в своєму місті, які анонсовані на завтра. Думаєте, це прецедент, початок оцього вгамовування? Можливо, ми бачимо, тобто це, як умовно кажучи, з правилами дорожнього руху. Якщо відсутній ефективний контроль з боку, відповідно, там, як у нас патрульної поліції, якщо не контролюється там режим швидкості і інші моменти правила дорожнього руху, їх починають порушувати всі. Тому що якщо немає відповідно відповідальності за вчинене правопорушення, воно стає певною нормою поведінки, і тоді це екстраполюється на межі інших відносин. Бо правопорядок це як от в Нью-Йорку, теорія розбитих вікон. Коли людина виходить на вулицю і бачить, що все
чистенько, все нормально, в неї немає зайвого стимулу, зайвої інтенції для того, щоб порушувати самому певні правила. І тому поляки або якби отямляться і припинять порушення свого ж законодавства, що важливо. Це не питання українських інтересів, це не питання інтересів українських фермерів, чи перевізників, чи бізнесменів. Це внутрішнє питання Польщі щодо того, чи варте чогось польське законодавство. Якщо вони це не припинять, то в них погана перспектива. Але я думаю, що все-таки вони свою державу люблять і, відповідно, своє законодавство зрештою почнуть виконувати. Про допомогу нашій державі далі. Європейському Союзу потрібно надати Україні достатньо допомоги для того, аби зупинити Росію. Європі необхідно підготуватися до оборони і перейти в режим воєнної економіки. Про це заявив президент Європейської ради Шарль Мішель. Почуємо. Європейський Союз стикається з найбільшою проблемою безпеки з часів Другої світової війни. Росія продовжує свою тактику дестабілізації у Молдові, Грузії, на Південному Кавказі, на Західних Балканах і навіть далі на Африканському континенті. Якщо ми не відреагуємо належним чином на рівні ЄС і не дамо Україні достатню допомогу, щоб зупинити Росію, ми будемо наступними. Ми більше не можемо покладатися на інших або залежати від виборчих циклів у Сполучених Штатах чи де-інде ще. Ми повинні використовувати європейський бюджет для купівлі військової техніки для України. Давайте використовувати непередбачені доходи від пов'язаних російських активів для купівлі зброї для України. Президент Європейської ради Шарль Мішель. Найближчим часом європейські компанії зможуть виробляти необхідну кількість боєприпасів як для потреб європейських країн, так і для України. Про це заявив президент Чехії Петер Павел. Водночас він зазначив, що Україна потребує снарядів зараз і часу на очікування виробництва немає. Відтак, зараз європейці шукають боєприпаси де лише можливо. Нагадаємо, що в лютому Петер Павел заявив, що Чехія знайшла 800 тисяч артилерійських боєприпасів на військові потреби України. Мільйона калібру 155 міліметру і 300 тисяч калібру 122. І вже на початку березня союзники знайшли майже всі необхідні кошти для закупівлі анонсованої партії. Ну і найкраще та найважливіше послання російському диктатору Путіну стане тільки рішуча військова допомога Україні. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він також наголосив на тому, що Путін має усвідомити, що повинен бути справедливий, а не продиктований мир. І для цього він повинен вивести свої війська з України. Він повинен знати, що його припущення про те, що ми не зможемо підтримувати Україну так довго, як це необхідно, помилкові. Це означає, що він не повинен розраховувати на те, що в США буде обрано президента, який негайно поховає Україну разом із ним. Олаф Шольц, канцлер Німеччини. Сьогодні, до речі, Німеччина оголосила про черговий пакет військової допомоги Україні. І, зокрема, от ми зараз озвучували ці боєприпаси, які знаходить чеська дипломатія. 130 тисяч перших снарядів мають бути включені вже в цей пакет, а також там 100 бронемашин і ще якісь речі. Тобто це не дуже об'ємна історія, але це відбувається. Олаф Шольц зараз демонструє, що він підкріплює всі свої слова діями. 100 бронемашин – це насправді величина. Це достатній обсяг, недостатній якби взагалі, але суттєвий і більший, ніж за попередні там багато місяців. Я вже боюсь згадати, коли, ну, якщо нарахувати болгарські поставки старих БТРів 80-х, то давненько ми подібного роду обсягів допомоги не отримували, саме в військовому сенсі. І Шольц, його риторика, вона правильна для нас. Вона нам точно має більше подобатися, ніж риторика шановного Шарля Мішеля, тому що він каже про те, що ми маємо зупинити Росію. Ні, ми не маємо зупинити Росію, ми маємо повернути Росію в її законні міжнародно визнані кордони, раз. І два, ми маємо повернути Росію в відповідно поле дії міжнародного права, де статут Організації Об'єднаних Націй, який закріплює відповідно принцип територіальної цілісності держав, принцип неможливості неспровокованого нападу, окрім як відповідно в порядку самооборони, вони діють. От сюди ми маємо повернути Росію, а не зупиняти її. Тому що зупинити Росію – це досить таке формулювання, під яке багато чого і негативного можна підвести. Як, наприклад, пан Макрон говорить, що можливо, ми введемо війська, коли буде загроза Києву і Одесі. Ну, а можливо, раніше треба трошки якби задуматися з приводу того, що було б необхідно вже, наприклад, налагодити боєприпаси і їх виробництво, налагодити її постачання в Збройні сили України. Ну і багато чого іще, що необхідно буде, на жаль, в майбутньому ще зробити.
зробити для того, щоб ми знову таки мали основну мету, як каже пан Шольц, повернення до справедливого миру, а справедливий мир можливий лише на основі міжнародного права. А на основі міжнародного права єдиний план мирний, який існує, це план Володимира Зеленського. До речі, це ж подібна історія, як підписання безпекових договорів з нашими партнерами, де прописано, до прикладу, як з Великою Британією, що країна готова надавати допомогу в разі чергового наступу Російської Федерації. А що це означає? Тобто це наступ на нову область, це наступ на якесь визначене місто, чи це якби продовження агресії, але для нас продовження агресії – це навіть і захоплення маленького села, по суті. Тобто де цей рівень і хто буде визначати, коли надсилати 800 боєприпасів, коли давати 300, а коли ще подумати. І це велика проблема сьогоднішньої нашої допомоги, за яку ми безумовно вдячні. Вона не має наразі кількісних і якісних параметрів. Тобто ми маємо певні очікування з приводу допомоги, але скільки це буде в доларах, в євро, штуках там і або відповідно мільйонах боєприпасів, ми не знаємо. І це ускладнює планування як військовим, так і цивільним, так і в цілому керівництву держави. Тому що якщо ви складаєте стратегічний план, наприклад, про контрнаступ 25-го року або щось іще, якусь велику військову операцію, яка відмінна від лише окопатися і тримати оборону, вам необхідні кількісні показники розуміння того, скільки ви маєте призвати людей, скільки ви маєте забезпечення матеріально-технічного, тому що воювати з лопатами – це ідея не дуже добра. Необхідна сучасна зброя, необхідна її багато, вона має бути в тому числі далекобійна. Ви маєте мати системи протиповітряної оборони для того, щоб захищати бойові порядки і міста. І це все, щоб порахувати, вам необхідні, враховуючи, що ми, на жаль, виробляємо передусім високотехнологічну продукцію типу дронів, ми не виробляємо ракети протиповітряної оборони, не виробляємо бронетехніку. Це все ми маємо розуміти, скільки у нас буде не лише завтра, не лише по наслідкам певного зібрання в Рамштайні, а через рік, через півроку, через місяць хоча б. Ну, тобто маємо мати якнайбільший горизонт планування і тверді зобов'язання. Тому що ті договори, про які ви говорите, абсолютно правильно, вони передбачають цифри фінансування лише до 24-го року. І цифри, які до 25-го, ні? До 24-й включно. 22-й і 23-й згадуються, як те, що вже поставлено на користь України. 24-й – те, що затверджено парламентами відповідних країн, там прописано. А далі, от те, що ви кажете, якщо там нападе, якщо продовжить агресію, ми будемо допомагати. А скільки, коли, як і в якому обсязі? Тому що допомагати можна чисто риторично, можна рішуче всіх засуджувати. Але ми знаємо, що в міжнародному праві сьогодні інститут великої занепокоєності і рішучого засудження, вони перебувають в кризі і особливо ні на що не впливають. Впливають реальні бойові дії, впливають реальна міць Збройних сил, впливає кількість ракет, танків, бронетехніки і підготовлених людей. Для того, щоб все це було, необхідні зрозумілі обсяги фінансування, постачання. І ми прагнемо вимагати від партнерів саме цієї конкретики. Тому що от ми, до речі, зі Сполученими Штатами потрапили в ту ситуацію, в якій ми знаходимося, саме тому, що вони з року в рік перезатверджували. І настав 23-й рік, і 1 жовтня ми не отримали затвердженого фінансування. Вже з їх бюджетного року пройшло 5 місяців з гаком, по суті, і ми також не маємо фінансування до цього часу. Тобто скоро ми підійдемо до половини бюджетного року. Якби плани допомоги Україні базувалися на затверджених бюджетах на 3 роки і більше, ми б такої ситуації, безумовно, не мали. Тому в ідеалі ми маємо просити, щоб нам обмальовували довготривалу перспективу саме з кількісними і якісними показниками, а не лише фразою «стільки часу, скільки буде потрібно». Сьогодні, до речі, от ви згадали Рамштайн, відбувається 20-те вже ювілейне засідання, воно проходить на одноіменній базі в авіабазі в Німеччині. І Міністерство оборони України, до речі, озвучило головні завдання, головні пріоритети і головні питання, які там потрібно вирішувати. Це системи ППО, забезпечення відповідними снарядами систем ППО, також далекобійні ракети. А ще політичне питання, як знаходити, як пришвидшуватися в умовах передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах, що має робити європейські лідери. І от чи стане це, на вашу думку, таким якимось поштовхом, можливо, проривом цей Рамштайн? Ну, хочеться сподіватися, тому що достатньо сумно читати, коли міністр оборони Сполучених Штатів, приїжджаючи на зустріч, де вони завжди давали нам багато допомоги, він каже про те, що буде спонукати європейських лідерів, відповідно, закривати питання, поки в нас немає бюджету.
Який буде бюджет відповідно допомоги на цей рік в Сполучених Штатах, ми не знаємо. Які будуть результати виборів, ми також не знаємо. І в цій ситуації єдиним, на кого ми можемо розраховувати, це інші країни НАТО і інші країни формату Рамштайн, а майже всі вони знаходяться відповідно в межах Європейського Союзу. Після того, як бюджет в Сполучених Штатах не був затверджений, відповідно в січні, в лютому місяці, відбулися зустрічі і президента, і Андрій Борисовича Єрмака з японцями, з відповідно норвежцями. Вони нам перекрили фінансування на певний період, там десь до травня місяця, з точки зору фінансування бюджету. Бо в нас ще одна проблема – це загальний бюджет. Тобто не лише бюджет на воєнні дії, не лише допомога військова, а ще й фінансування державного апарату і соціальних виплат. Ці кошти також вичерпуються, якщо відповідно не будуть збільшені фонди. Фонди збільшуються і закриваються те, що мали давати американці, даються, дали відповідно на певний час норвеги і японці. І сьогодні, власне, от те, що говорить Макрон, Шольц і інші європейські лідери, включно з, там, з президентом Чехії, це те, що необхідно переформатовувати європейський бюджет. В тому числі за рахунок доходів від арештованих коштів, які перебувають в Бельгії. Там також питання цікаве стоїть. Сьогодні Бельгія оподатковує доходи, які отримує Євроклір, компанія, яка знаходиться на їх території, яка утримує, мабуть, 3/4 відповідних російських активів. І питання, по суті, полягає в політичному рішенні перерахування відповідних коштів не в бюджет Бельгії, а в певний фонд, який буде підтримувати Україну. Тобто це також прямий економічний інтерес, який так, можливо, не в національних інтересах Королівства Бельгія, але він в інтересах солідарності і світу, заснованого на правилах. І от ця боротьба того, що важливіше, цінності, правила, міжнародне право, чи відповідно конкретний бюджет конкретної країни, от ця боротьба, вона триває протягом всіх наших років, на жаль, війни. І хто переможе, чи достатньо, якби, запалу, так би мовити, у європейських лідерів, в тому числі трошки ужатися в своїх видатках на користь відповідно України, яка потерпає від збройної агресії, тим самим підтримуючи світ, який заснований на правилах, від цього залежить, по суті, і результат от всіх перемовин, і кількість, і якість допомоги Україні. Ми, по суті, дійсно знаходимося в моменті, коли ми вийдемо із цієї війни, сподіваємося, з перемогою, і потрапимо в світ, який має іншу архітектуру безпеки, іншу архітектуру солідарності, іншу архітектуру інститутів міжнародного права. Якою вона буде, ця архітектура? От за це, власне, сьогодні на полі бою і відбувається, так би мовити, суперечка. Є обмеження, як ви думаєте, фінансові загалом в міжнародних організацій або в конкретно країн, взятих для допомоги Україні? Він, ну, як ви вважаєте, з часом, тому що вже 2 роки повномасштабної війни, насправді це вже є багато. І ми розуміємо, що та деякі країни, хтось зменшує, хтось дає більше допомоги. Як це буде відбуватись далі, от саме з грошима? Ну, це складне питання. Це питання, знову таки, їх внутрішньополітичне і питання, наскільки вони віддані тому, що вони називають цінності. Тому що, якщо рахувати брутто, то там ВВП Сполучених Штатів Америки, там це плюс-мінус 25 трильйонів доларів на рік. В Європейському Союзі сукупно приблизно так само. Інші країни-союзники, типу Південної Кореї, Японії, Австралії, вони також не останні в цьому світі в плані економічного розвитку. Загалом там одна група 7 – це 35-40% світового валового внутрішнього продукту. Країни, безумовно, потужні. Навіть, прости господи, Путін визнавав, що Російська Федерація проти всіх країн НАТО, де тільки військовий бюджет 1,2 трильйони доларів на рік – це якби ніщо. І він в цьому контексті погрожував їм ядерною зброєю. Тому, чи є межа допомоги України, то, да, безумовно, вона є, вона як мінімум обмежується всіма військовими бюджетами і бюджетами, відповідно, допомоги. Але так чи інакше, якщо європейці захочуть увімкнутися в процес наповну, це ж зроблять американці. Ми перекриваємо, якби, просто от, ну, номінальними цими цифрами військових бюджетів і ВВП, і бюджетів національних країн Російську Федерацію на порядок, тобто в 10 і більше разів. У цьому зв'язку залежить все, як ми любимо, від політичної волі, від бажання і від відданості тому, що вони риторично постійно говорять на адресу України. Стосовно іще політичних подій, які можуть відбуватися в Європі, у Швейцарії може скоро відбутися саміт миру черговий. І вчора була цікава заява посла КНР у Швейцарії. Він, це пан Ван Шутін, він заявив про те, що Китай розглядає можливість участі у цьому саміті. Далі там вже почали дописувати йому неіснуючу заяву, так, з приводу там позиції, що Росія має присутня бути і так далі, тому подібне. Але що це означає, оце от зараз ця заява?
Ну, для Китаю насправді було б цікаво, щоб війна в Україні закінчилася з підтримкою принципу територіальної цілісності, який закладено в статут ООН. Чому цікаво? Тому що вони мають дуже, на їх думку, схожу проблему відповідно з Тайвань, з Тайванем, з островом Тайвань, з тим, що називається Китайською Республікою Тайвань. Якщо б Китай, власне, і їх мирний план базується на принципі територіальної цілісності, тому що вони інакшого говорити не можуть, бо вони, на їх думку, потерпають також від цієї ж проблеми. Якщо Китай доможеться, щоб принцип територіальної цілісності був дійсно, якби от тим, через що в міжнародному спілкуванні ніхто ніколи не переступить, це відповідає їх політичній позиції. Але в мирному плані, який пропонують китайці, крім того, що нам приємно чути про принцип територіальної цілісності, є ще одне слово, яке на сьогоднішній день неприйнятне, принаймні з точки зору позиції офіційної влади. Це слово звучить як компроміс. Компроміс, за визначенням, він враховує позицію іншої сторони воєнного протистояння, тобто Російської Федерації в цьому випадку. Ми сьогодні знаходимося в реальності, коли анексовані незаконно у Україні територію, вони напхали в свою конституцію. І з їх точки зору, як і з точки зору України, компроміс неможливий до відповідно того, коли вони, їх конституція, по суті, припинить існування в тому вигляді, в якому вона є на сьогоднішній день. І тут якраз і відбувається оце якби конфлікт інтересів з точки зору української позиції і китайської, бо китайська каже нам про те, що вона не передбачає негайного виведення військ окупаційних з території України. Вона передбачає закріплення принципів, на яких буде врегульований конфлікт, і типу припинення воєнних дій з подальшим політичним обговоренням того, яким чином, коли і як будуть звільнені відповідні українські території. Чи є це відповідно вигідно сьогодні Україні? Володимир Зеленський каже про те, що це дасть лише можливість російській армії переозброїтися і відповідно відновити свій потенціал, при тому, що ми не будемо розуміти, який обсяг допомоги нам буде наданий протягом наступних років. Тому ми китайську позицію не приймаємо. Ми сьогодні вважаємо, що мирний план має бути підтриманий всім світом і лише потім там умовною кур'єрською службою відправлений на територію Російської Федерації для того, щоб його сприйняли там, по суті, як ультиматум не всього лише там євроатлантичного світу чи цивілізованого, як ми любимо говорити, а всього світу взагалі. От в ідеалі, якщо наш мирний план дійсно підпише 192 держави, які всі є членами Організації Об'єднаних Націй, крім за винятками Російської Федерації, і він буде покладений на стіл Путіну, це очевидно, якби для нього тупік повний, і він буде змушений вчиняти ті дії, які в цьому мирному плані зазначені. Якщо будуть якісь проміжні варіанти, на жаль, ми все-таки виходимо з того, що війна буде тривати. Вона буде тривати до якогось моменту, який сьогодні в часі і в просторі передбачити достатньо складно, якщо не неможливо. У своєму зверненні до федеральних зборів, от ви згадали про те, що яким чином Росія може скористатися тим, якщо просто зупинити по лінії фронту бойові дії. Він же як кальку повторив оці слова Зеленського. Він теж сказав, що Україна скористається цим часом. Не можна допустити цього, і вона теж переозброїться. Ну, справа в тому, що чи може от за будь-яких умов, навіть якщо уявити собі неможливе і якийсь компроміс теоретично може бути досягнутий, чи існує сьогодні між Росією і Україною в принципі хоч якийсь ступінь довіри для того, щоб навіть якщо з текстом певної гіпотетичної угоди всі погодилися, щоб ми могли розраховувати, що вони її виконають, ну і з їх точки зору приблизно так само, що відносно нас. Думаю, що от довіри як класу у цих відносинах, в силу того, що відбулося останнім роками, її не існує. І у цьому зв'язку, власне, да, вони обидва, і наш президент, і лідер Російської Федерації, вони стоять на тому, що, мабуть, сьогодні немає жодних передумов. Тобто, необхідно дійсно певні гарантії, які б і ми повірили. Тобто, гарантії для нас – це виведення військ. І вони повірили, хоча, знову-таки, а що вони хочуть? От, чи сформулювала Російська Федерація на сьогоднішній день певні чіткі, зрозумілі вимоги, навіщо вони починали війну? Ну, оцю денацифікацію не пропонували. Пропонувати, так би мовити, тому що для них самих в їх внутрішньому дискурсі це видається до цього часу незрозумілим. Тобто, що вони хочуть, щоб вулиць Бандери не було відповідно в Україні. Ну, в принципі, теоретично ми могли б про це поговорити, поміняти їх активи Центрального банку на всі вулиці Бандери. Я б в такій дискусії без задоволення би прийняв участь. Можливо, от такого плану пропозицій ми можемо їм і направити, хоча також навряд чи ми і тут поступимося. І у цьому зв'язку треба дійсно
на сьогодні найперше спробувати зрозуміти, як би це не було складно, а що вони хочуть, щоб вони самі сформулювали або не сформулювали, і це б невизначеність їх вимог стала б очевидною передусім країнам глобального півдня, Китаю, Африки, там Південної Америки, і вони всі врешті поставили б свій автограф під мирним планом Володимира Зеленського. Попереду багато політичних важливих світових подій. Будемо дивитися, і власне і результати 20-го Рамштайну, який також сьогодні триває, будемо спостерігати за тим, що нового для України ми побачимо. Пане Геннадію, дякуємо вам за аналітику. Геннадій Дубов, політичний глядач, був сьогодні з нами в студії.